На Волинській митниці повідомляють, що 16 та 17 лютого польськими аграріями знову запланована акція протесту. Її проведення попередньо погоджено польськими правоохоронними органами із 11 години 16 лютого і до 24 години 17 лютого. Тому можливі затримки у проходженні електронної черги, яка функціонує з української сторони перед митним постом Ягодин, та ускладнення у доставці вантажів до Дорогуська із польського боку. На Волинській митниці просять цю інформацію врахувати зацікавленим особам.